Прикраси, сумки та статуетки з бісеру від атовця. За роботами колишнього бійця, столичні модниці шикуються в черги. А сам він каже, це не лише творчість і бізнес, а й реабілітація після тяжкої травми. Як вигадливі орнаменти допомагають стати на ноги українському захисникові, дізнавалася Поліна Спасенко. Нічого не малюється зовсім, це йде з голови. Бісер, шпилька, сконцентрованість розвідника і старі радянські скульптури отримують друге життя. Техніка індіанців Уйчоль – це індіанці з Мексики, вони, друге їхнє ім'я в перекладі – це люди мистецтва. Андрій Живущий – колишній розвідник. Бісер уперше взяв до рук ще в дитинстві. Робити мозаїки і вишивати вчився самотужки. Паралельно цікавився індіанською культурою. Два захоплення поєднались в одне. Це є черепашка. Черепаха – це жіночий символ. Це є такі як хвилі. Бачите? Це хвилі життя. Більше, ніж хобі, це стало після поранення в зоні АТО. Той день Андрій згадує неохоче. Каже лиш, ішов з побратимами на бойове завдання. Зі 8 хлопців залишилося 5. Не міг ходити, контузія, шпиталь, далі ще один і ще. На лікарняному ліжку Андрій знову взявся до творчості. Оздоблював сумки, робив браслети і намиста. Першими замовниками стали волонтери, а далі закрутилось. Із прикрасами від Андрія тепер не розлучається і Тетяна. Демонструє індіанські браслети і сумку. Влазить багато, вся шкіряна, да, і мені ще сподобалось, розумієте, в чому? Ексклюзивні речі він виробляє. Тобто я знаю, що в мене сумочка така, вона... одна. Тепер Тетяна допомагає Андрієві з рекламою в соцмережах. На сторінці майстерні Живущого, мініатюрні клачі, яскраві намиста і фантастичні тварини. А вдома серед робіт порядкує киця Лакі. Ця мала, вона мене, скажімо так, можна сказати, з того світу витягла. Бо з моєю контузією, то не дуже добре. А коли мій побратим подарував мені кошеня, то якось почав до тями приходити. Стати на ноги в прямому і переносному сенсі допомагає і творчість, каже Андрій. Гроші від продажу робіт збирає на лікування, адже воно ще триває. Решту віддає на потреби бійців у військовому шпиталі. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер.